Відразу в очі впадає те, що на майданчику, оточеним стовпчиками і загородженим шлагбаумом, повно сміття. Машин небагато, неподалік знаходиться охоронник стоянки. За правилами паркування, заїзд безкоштовний і перебування на стоянці вашого авто перші 15 хвилин також безоплатні. Якщо більше того, викладіть 3 гривні за годину. Здавалось би, і недорого, проте така ситуація задовольняє далеко не усіх водіїв. Пиль постійно, грязь десь, тут же вон знімали ці урни. Тобто вони не дотримуються своїх там обіцянок, як місто... вони мають обладнати це все? Ні, і шлагбаум тут один тільки робив, зараз щось не робить взагалі. Там ніколи не відкрито, там то закривають, то відкривають, не знаю. От треба вбрати, і все. Треба так робити, щоб людям було, а то ходять за колики та зашпортуються. У 2011 році Хмельницька міська рада уклала угоду на здавання території привокзальної площі в оренду приватному підприємцю Олександру Бабію, котрий на той час представив відповідний проєкт стоянки і виграв тендер. Проте після цього і почалися певні незручності для пасажирів, які користуються таксі, та самих водіїв, кажуть у міськраді. Заїзд здійснювався з відповідним ухилом і що перешкоджало нормальному функціонуванню взагалі організації руху транспорту по привокзальній площі. Відповідно, були підготовлені документи, складені акти про порушення. 17 грудня 2015 року рішенням Хмельницького господарського суду було прийнято рішення про розірвання договору. Відповідно, підприємцям були подані документи для оскарження даного рішення. Проте 28 березня 2016 року оскарження було відхилено, і рішення Хмельницького господарського суду Рівненським апеляційним судом було задоволено. Основна мета судових позовів – навести лад на привокзальній площі, яка нині знаходиться у незадовільному санітарному стані. Основна вимога – це дійсно невиконання умов договору. Це підтримання території в належному санітарному стані, це очистка доріг в зимовий період, це дотримання схеми організації дорожнього руху, це ті фактори, на підставі яких вже були подані документи. 28 березня рішенням Рівненського апеляційного господарського суду дію договору щодо діяльності приватного підприємця Олександра Бабія було припинено. На сьогоднішній день прийнято рішення, що дана територія не буде надаватися під підприємницьку діяльність і буде доступна для гостей та мешканців нашого міста. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан, Максим Захарченко для інформаційного випуску.